Веселка, веселка, кольорова ти виделка. Розкажи про кольори, відгадаємо дружно ми. Перший колір покажу, пофарбую ним кавун, а ще яблуко та помідор. Що за колір цей драйвон? То є колір червоний. Веселка, веселка, кольорова ти виделка. Розкажи про кольори, відгадаємо дружно ми. Другим кольором фарбую апельсин і абрикос, ну а також мандарин. Що за колір буде з ним? То є колір оранж. Веселка, веселка, кольорова ти виделка. Розкажи про кольори, відгадаємо дружно ми. Третім кольором лимон, диню, кукурудзу пофарбуємо разом. Що за колір буде в нас? Жовтий колір – просто клас! Веселка, веселка, кольорова ти виделка. Розкажи про кольори, відгадаємо дружно ми. Далі ліс я пофарбую та листочки на деревах. Що за колір це? Зелений! Веселка, веселка, кольорова ти виделка. Розкажи про кольори, відгадаємо дружно ми. Далі пофарбую небо за хмаринками весело. Що за колір то? Блакитний. Вірно, діти, розум спритний. Пофарбую хмари, що нам сонце закривали. Хмари синій колір мають. Веселка, веселка, кольорова ти виделка. Розкажи про кольори, відгадаємо дружно ми. І наостанок вам бузок пофарбую як вінок. То є колір фіолету. Молодці, всі кольори відгадали вірно ви.